У Харкові активно тривають роботи з заміни старих зношених трубопроводів. Наразі працівники харківських теплових мереж замінюють ділянку тепломагістралі у Слобідському районі протяжністю більше 1100 метрів, а живить вона 248 житлових будинків і низку об'єктів інфраструктури – школи, лікарні, дитячі садочки. Тож її ремонт вкрай важливий для міста. Реконструкція планова. Ця магістраль, що проходить уздовж проспекту Петра Григоренка, введена в експлуатацію була ще у 1966 році, кажуть тепловики. Тож, звісно ж, потребує капітальної модернізації. За довгий срок експлуатації з'явилася вже за останні 2-3 роки безліч дефектів, понад 20. На ній виконуємо роботи по заміні сталевого трубопроводу діаметром 600 на трубопровід діаметром 630 в ППУ ізоляції. На даному етапі вже виконуються монтажні роботи. Під час демонтажу старого металевого трубопроводу було наочно видно корозію та значні пошкодження труб. Тож, чи витримала б магістраль наступну зиму без ремонту – навряд чи, зауважують спеціалісти. Загалом перекладки труб у Слобідському районі наразі тривають у багатьох місцях. Перекладання ведуться за адресами по Петра Григоренка, по вулиці Державінській, там теж діаметр 600, по Ковтуна 50, це теж теплова магістраль 67, там около 300 метрів каналу перекладується. Виконуємо роботи по заміні транзитів та внутрішньоквартальних сітей. Тепловики поспішають завершити роботи до опалювального сезону. Кажуть, встигнуть. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Харків. Новини.